часом, поки смажаться млинці, зробимо засмажку до нашого печінкового, чи то торта, чи то рулета, бо я ще думаю, що я маю робити. Так, беру невеличкий шматочок топленого масла і закидую цибульку. Коли цибулька трішки протомилась, додаємо морковку. У мене міленько натерта, бо я так люблю. І добавлю трішки водички, нехай тушиться.